Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Україна ось уже переживає 67-й тиждень великого повномасштабного вторгнення російського агресора на мирну українську землю. Знову багато болю, багато крові, а теж і багато поту і праці для того, щоб захистити свою батьківщину, щоб допомогти тим, які опинилися в нагальній потребі, щоб послужити тим, які є найслабші. Ми сьогодні вкотре хочемо, щоб голос з України прозвучав на цілий світ, і щоб усі нас почули і зрозуміли, що Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Священників Одеського екзархату відзначили нагородою президента України, військового капелана Одеського екзархату, отця Руслана Остафія і військово-морського капелана, отця Олександра Смеречинського, нагороджено відзнакою за оборону України. Відзнаку президента України капелани отримали за надання духовної підтримки військовослужбовцям, систематичну гуманітарну допомогу Збройним силам України і забезпечення медичних установ необхідними речами в часі війни. У місійному центрі редемптористів Чернігові відбулася перша сповідь та урочисте причастя. Громада, яка збирається в місійному центрі, згуртувалася відразу після відходу російських військ. Тут оці редемптористи розгорнули пункт видачі гуманітарної допомоги, а також тимчасову каплицю. Він розташований в районі, який найбільше постраждав від бойових дій. Завдяки катехетичній діяльності, у якій отцям допомагають сестри-редемптористки, вдалося організувати групу дітей, що цьогоріч вперше приступили до таїнства покаяння. Запорізька атомна електростанція через обстріл росіян цього тижня всьоме перейшла у режим блекауту. На станції відключилася остання високовольтна лінія передач Дніпровська, із якої, власне, живилася атомна електростанція. Фахівці полагодили лінію електропередачі, станція перейшла із генераторів на живлення від української енергосистеми. У ніч на 22 травня росіяни атакували Україну 16 ракетами та 20 дронами «Шахід» 136-131. Основна ціль – місто Дніпро. Сили протиповітряної оборони збили 4 ракети, всі 20 дронів і один російський винищувач Су-35. Загалом в Дніпрі постраждали 8 людей. В ДСНС повідомили, що в результаті нічної атаки один рятувальник постраждав, знищено 20 одиниць техніки. У Вроцлаві відбувся постійний синод Української греко-католицької церкви, засідання наповнені зустрічами для вивчення досвіду служіння Польщі та Перемисько-Варшавської митрополії для біженців з України. Четверта, 75-та сесія покликана приготувати напрямні для Великого синоду єпископів Української греко-католицької церкви, що відбудеться у вересні. У вересні в Українській греко-католицькій церкві стартує сертифікована програма для духовенства «Зцілення ран війни». Цією програмою планують охопити все духовенство і монашество Української греко-католицької церкви. Навчання розраховане на 3 дні, 2 триватиме навчання, а на 3-й відбудеться тестування і вручення сертифікатів. Програма передбачає 3 блоки – богослов'я, душпастерський супровід і психічне здоров'я. Це буде щомісячне навчання, у кожному блоці передбачена участь 50 осіб. Додому повернули з російського полону 106 українців. Це воїни з Бахмутського напрямку, 8 офіцерів та 98 солдат і сержантів. У координаційному штабі кажуть, що зі 106 повернутих з полону воїнів 68 військових вважалися безвісти зниклими. Серед звільнених 98 військовослужбовців Збройних сил України, з яких 21 тероборонівець, 7 прикордонників і 1 представник Держспецтранспорту. Також окупанти віддали тіла 2 іноземців та українки. Упродовж останнього тижня у нашій церкві відбулася одна цікава і важлива подія. Відбулася чергова сесія постійного синоду єпископів нашої церкви, яка тим разом проходила у місті Вроцлаві у Західній Польщі. Ми готуємося до великого синоду єпископів нашої церкви, центральною темою якого буде душпастерська опіка наших емігрантів, наших військових біженців. Ми недаремно обрали місто Вроцлав. В цих днях ми знаємо, що у Польщі перебуває 3 мільйони українських біженців. А місто Вроцлав і околиці його сьогодні налічують близько 300 тисяч українців,
які з тих чи інших причин опинилися тут, на тих теренах Польщі. Можна сказати, що кожний третій мешканець Вроцлава сьогодні є або з України, або має якесь особисте пов'язання з Україною, з нашим народом і, зокрема, нашою церквою. Тому, коли ми справді намагаємося зрозуміти на загальноцерковному рівні, як послужити нашим біженцям, місто Вроцлав є надзвичайно важливим контекстом для таких роздумів. Ми мали зустрічі з мером міста Вроцлава, з місцевим воєводою, тобто очільником місцевої територіальної громади західних земель Польщі, з місцевим архієпископом Римокатолицької церкви. Так само прибув на зустріч голова єпископату Польщі, архієпископ Гондецький з Познання. Отож, справді, ми намагалися бути з нашим народом, слухати його голос, а відтак бути голосом нашого народу перед органами місцевої влади, місцевою церквою, а відтак намагалися зрозуміти, як нам стіснювати разом наше служіння. До речі, хочу сказати, що членами нашого синоду є єпископи не тільки з України, але теж із інших частин нашої батьківщини, зокрема, владика Володимир Ющак, наш єпископ Вроцлавсько-Кошалінський, є членом постійного синоду, який нам ширше розповів про їхній досвід душпастерства наших емігрантів. Так само членом постійного синоду є велика Богдан Зюрах з Німеччини, який нас повідомив, що тільки у Німеччині сьогодні є 1 100 000 українських біженців. І ми сьогодні думаємо, скільки нам треба священників, знаєте, щоб на 1 100 000 біженців тільки в Німеччині відповісти на ці виклики. Скільки потрібно священників нашої церкви у Польщі для того, щоб на 3 мільйони наших людей дати їм належну душпастерську опіку. Але при всіх зустрічах ми просили, ми вчили наших людей мріяти про майбутнє і думати про нашу батьківщину. Про те, що перебуваючи тимчасово за межами своєї рідної землі, вони повинні здобути відповідні навички, відповідний досвід, широту горизонтів особистого світогляду, щоб потім повернутися до рідного дому і відбудовувати з руїн нашу батьківщину. Ми хочемо сьогодні щиро подякувати усім добрим людям з різних країн, в тому числі країн Європи, які з прихильністю поставилися до болю українців, які відкривають перед ними свої серця, свої доми, свої храми. Хочемо подякувати за те, що справді вже тут сьогодні, в місті Вроцлаві, ми відчуваємо, що кується майбутнє України, України відродженої, відбудованої. То сьогодні ми шукаємо друзів, творимо широку міжнародну коаліцію на підтримку нашої батьківщини. І, очевидно, кожного разу ми молимося за наших військових, за наших хлопців і дівчат на фронті. Ми думаємо про те, як помогти долати цю гуманітарну кризу, яку спричиняє війна, як справді рятувати тих, кого та війна калічить. Нехай Господь Бог благословить усіх нас. Нехай нам дає сили разом працювати в ім'я кращого майбутнього нашої батьківщини. Ми сьогодні просимо, Боже, благослови нашу батьківщину. Благослови наших синів і дочок нашої землі, які знайшлися в різних країнах земної кулі, але сумують і плачуть за батьківщиною. Боже, поверни всіх своїх дітей України назад додому. І нехай Боже благословення Отця і Сина і Святого Духа спочиває над усіми нами. Слава Ісусу Христу!